До Дня козацтва і заснування УПА у Тернополі в п'ятницю 12 жовтня проведуть смолоскипну ходу. Вирушить колона від проспекту Степана Бандери до театрального майдану. Там тернополян розважатимуть популярні гурти «Тартак» і «Атвінта». Ще одне масове святкування проведуть 14 жовтня на співочому полі. Там відбудеться відбірковий етап фестивалю «Повстанські ночі» та зустріч зі співачкою Лесею Горовою. Паралельно урочисті заходи проводитимуть і на театральному майдані. Там відбудеться фінал всеукраїнського фестивалю конкурсу козацької пісні «Байда», який розпочнеться 14 жовтня о 14-й годині. Цього ж дня у парку Топільче проведуть козацькі забави. Не забули у Тернополі і про спорт. Чемпіонат міста з веслування на байдарках і каноях. Це така широка спортивна програма цього разу приготовлення. Кубок міста з міні-футболу. Це традиційні наші змагання борців. Це міський етап фестивалю конкурсу патріотичної пісні і прози, поезії, творів образотворчого мистецтва по всім школам. Із 17 числа по 25 число називається «Свято Покрови». В рамках святкування 70-річчя з дня створення Української повстанської армії в Українському домі «Перемога» 14 жовтня відбудеться презентація книги Святослава Липовецького «Бандерівські оповідки». Підготувалися до свята і усі бібліотеки Тернополя. Там для читачів діють виставки книг. Всього у Тернополі проведуть 22 заходи з нагоди відзначення 70-річчя УПА. Головне, вважає Олександр Смик, попри усі заходи святкування, віддати належну шану учасникам та свідкам національно-визвольних змагань. Ці люди мають уже певний вік, і я хотів би, щоб ми не пропустили сьогодні самого основного – це увагу до них від нас. Це якісь непідробні, я наголошую на цьому, інтерес, тому що практично, можливо, 70-річчя УПА – це той день і той час, коли ми можемо вживу подивитися на цих людей.